Капуста в мене була, а тут помідори. В п'ятницю якраз висадила. І все. Нема нічого. Картошка. Поламало геть сторожини одні стоять. Отут далі були огірочки вже, які були великі, хороші огірочки. Теж поламало. Олена Хільчук показує 10 соток городу. Каже, град вибив усю городину. Злива розпочалася в 5 годині вечора, усе тривало не більше 10 хвилин. Микола Батющук під час дощу записав відео на телефон. Та він є такий, як горіхи. Чоловік каже, за лічені хвилини усе довкола стало білим. Це все, що зосталося з підвіконника. Добре, що квіти хоч встигли врятувати. Все, що було зроблено своїми руками, все знищене. Ні капусти, ні картоплі. Цибуля то взагалі десь пропало все. Запах салату. Стояв в подвір'ї запах салату з цибулі. А це обійстя Галини Марчук. Жінка показує понищені волоські горіхи. Де горішки? А так їх ще по траві скільки лежить. Все побило. Все побило. Урожаю яблук і груш цього сезону, говорить, теж не буде. Всі фруктові дерева порешетило градом, каже жінка. Овлочинський сільський голова Ігор Ткачук показує вибите скло у місцевій школі. На шкільному подвір'ї досі лежить град. Сьогодні, от дивіться, 28 градусів тепла на 16 годину, а ще який град лежить. В Овлочині пів тисячі населення, каже голова села. Під час негоди постраждали обійстя на 4 вулицях. Це майже половина населеного пункту. Град знищив посіви картоплі, посіви цибулі. Морква, капуста – це все такі, скажімо, несприятливі погодні умови. Так весна ця дала людям клопоту, бо були заморозки, а тут ще таке природне лихо, як град. На сьогоднішній день звернень від громад, від громадян не було, немає. Слава Богу, що всі залишилися живі і ніхто з людей не постраждав. Страхових випадків на даний момент нам невідомо. Городини і фруктів цього року в селян не буде. Негода понищила усе, каже сільський голова. Додає, за медичною допомогою ніхто з жителів не звертався. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Волинь.